Бордо-Закарпаття – довгострокова програма співробітництва з провідними фахівцями виноробства Франції, яка стартувала 22 листопада. Мета проєкту – розвиток бренду «Вино Закарпаття», підвищення якості місцевих вин краю через навчання виноробів, розвиток винного туризму, популяризація винної культури в Україні, промоція українського вина як у межах держави, так і за кордоном. Щоб закарпатські вина в Україні були відомі на загальному рівні, були відомі не як пластикові пляшки, а як якісне, високоякісне вино. І щоб вина України були відомі на всесвітньому ринку. Це може звучати амбіційно, але це факт. Нам не треба далеко ходити. Наші колеги з Молдови, з Грузії показують прекрасні результати. Якщо ми правильно будемо працювати, то за декілька років, максимум за 5, ми можемо досягти такого самого результату із нашими закарпатськими і українськими винами. Ми хочемо привернути увагу цією програмою для широкого загалу, тому що у нас досі є велика проблема скептичного ставлення закарпатців до закарпатських вин і українців до українських вин. Ініціювала співпрацю з французькими виноробами і власне програму компанія «Шато Чезай». Бордо обрали не випадково. Це регіон номер один у Франції з виноробства і винного туризму, який ефективно розвивається та приносить дохід. І так схоже із Закарпаттям. То у Закарпаття потенціал бути для всієї України важливим економічним фактором. Що нам для цього не вистачає? Так, у нас є історія, у нас є ідеальний клімат, ідеальний теруар так, для виноробства. Нам не вистачає знань, нам не вистачає важкої роботи, трохи часу, якщо ми все це будемо правильно використовувати. Франції знадобилося століття, аби стати всесвітньо відомою і популярною у галузі виноробства. Аби зробити в Україні це набагато швидше, вирішили перейняти досвід, навчити молодь та підняти рівень виноробів. Перше, що треба зробити Закарпаттю на шляху до успіху, можна порівняти з футбольною командою. Перш за все, вона повинна бути сильною у себе вдома, так само і вина. Перед тим, як вийти на міжнародний ринок, повинні завоювати внутрішній ринок. Вірю в те, що українці будуть гордитися своїм вином. Для цього необхідні заходи промоції, участь у різних виставках тощо. Крім того, має бути підтверджене походження продукту. Адже споживач хоче знати, яке вино п'є, і бути впевненим у його якості. Говорили також про потенціал Закарпаття у сфері виноробства та винного туризму, про те, як його максимально ефективно використовувати, про необхідність підтримки з боку держави та, власне, як перетворити бажання ініціативних людей у реальність. Для того, аби виробляти гарне вино, потрібен гарний виноград. А щоб мати гарний виноград, потрібно мати гарний теруар, тобто агрономічні умови. А Закарпаття – це якраз той регіон, де є всі умови для виробництва якісного вина. Для всесвітнього визнання потрібно багато працювати, знайти технічні рішення для досягнення максимальної віддачі від наших територій. Французькі фахівці поділилися досвідом промоції. У Бордо винороби кожної пляшки платять невеликий податок, а потім ці кошти використовують для участі у міжнародних виставках. Рекомендують 80% збувати в країні, решта – за кордоном. Адже турист хоче скуштувати українське вино, а не італійське, іспанське тощо. Проте наразі у ресторанах не пропонують наше вино. Але ж найкраща реклама, як кажуть у Франції, із вуст у вухо. Така склалася ситуація в Україні, що ми більше конкуруємо все-таки з імпортом. У нас дуже багато кордонів, багато привозять до нас імпортованих вин. На жаль, у нас культура винопиття ще не така розвинена, але тенденція дуже позитивна. Люди вже починають цікавитися, люди хочуть своє. Звичайно ж, це тільки результат роботи наших виноградарів і виноробів. Ми спокійно несемо наші вина на різні міжнародні, на міжнародні конкурси, на міжнародні дегустації. Маючи такий продукт, легше, ще будемо мати підтримку від держави, взагалі 90% нашого українського виробництва буде на наших полицях. Ось так само, як є, наприклад, у Франції. Від слів перейшли до діла. У рамках першого освітнього етапу реалізації програми «Бордо-Закарпаття» французькі фахівці провели відкриту лекцію на тему «Бордо, виноробство і регіональний розвиток на базі Ужну». Закарпаття ж пов'язане з вином. У нас багато вина, як Чезай, наприклад, виробляється. У нас регіон самий такий, що має перспективи на виноробство. Нам би досвід французький не зарадив би. Вони спеціалізуються на виноробство і взагалі я обожнюю сама пити, тому куштувати, дегустувати так своєю насиченості, своїм смаком вони відрізняються як
своєю колоритністю і своєю культурою. Цікаво дізнатися, адже самі французи приїхали нам дегустацію провести, так, і послухати їх буде цікаво. Це один з найпопулярніших в розвитку виноробства во Франції. Вони запатентували, зробили патент на даний вид вина, і тому для розширення свого власного кругозору це обов'язково повинно ознайомлення. Це одна з самих перспективних розвитків сільського господарства і в цілому виноробства. Це традиційне господарство для Закарпаття, тому я думаю, що ця лекція зацікавить нас в тому плані. Можливих співпрацях із колегами з Франції по розвитку виноробства і в цілому виноградарства в краї. Вино – це символ цивілізації. З цього меседжу почалася лекція. Найдавніші спогади про вино датуються 6 тисяч років до нашої ери в Грузії, а знахідки стародавнього вина фіксуються у 4100 році до нашої ери. Але розповіли слухачам не тільки про історію виноробства. Ми якраз хочемо розказати, що треба зробити Україні, аби пришвидшити успіх у галузі виробництва. Хочемо показати, що Україна також має місце на світовому ринку, і вам залишилося небагато зробити, адже у вас вже є гарні вина. Агрономічний потенціал Закарпаття великий, потрібно далі працювати, потрібно інвестувати у навчання молоді для того, щоб вони могли скористатися цим потенціалом. І не лише у виноробній галузі, а й у виробництві іншої продукції в регіоні. Будемо пояснювати, як розвивати багатство краю, як позиціонувати себе на міжнародному ринку. І я, як винороб, дам практичні поради, як покращити якість вина. Виноробом не народжується, цьому можна, як і будь-якій професії, навчитися. Більше того, якщо розвивати знання і навички у цій сфері, можна досягти успіху в рідній країні і не виїжджати за кордон на заробітки. А виноробство – саме та перспективна галузь для Закарпаття, яка може дати робочі місця, гідні зарплати та сприяти економічному розвитку регіону. Перший роботодавець у регіоні Бордо – це саме виноробство. Виноробство – це не тільки сільське господарство, не тільки вирощування винограду, виробництво вина. Це велика індустрія, яка рухає економікою Франції. Це туризм, це менеджмент, це сільське господарство, техніка і так далі, і так далі. Під час кризи, коли молодь тікає із України, ми хочемо сказати, що тут виноробство закарпатське може зробити взрив розвитку нашого регіону. І що нам для цього потрібно? Це в першу чергу освіта, а далі почати використовувати ці знання. Відкриті лекції та майстер-класи французькі фахівці дадуть не тільки в Ужгороді, а й Берегові та Сваляві. У планах консультування, обмін досвідом і не тільки теоретичним. Програмою передбачено безкоштовне навчання і стажування. Представники регіону Бордо вірять в успіх і погодилися на супровід бренду «Вино Закарпаття» до світового визнання.